Херсонщина оговтується від приходу і відходу руського міра. Коли росіяни на танках заходили в місто, де їх не чекали, тут була цивілізація. Коли московити утікали, зруйнували все, але українців так і не підкорили. Слава Україні! Слава! У деокупований Херсон повертається електрика, з нею починають працювати насоси на водогонах. Вода в квартирах поки що не придатна для споживання і бурого кольору. Але херсонці радіють і їй. Світло повертати непросто, адже при відступі Друга армія світу повоювала з трансформаторами і всіх перемогла. Підвідні та розподільчі мережі тут фактично відбудовують наново. Терміни ремонту можуть змінюватися під час робіт, оскільки ситуація досить непрогнозована. До війни Херсон живило 3 магістральні лінії електропередач. Всі вони зруйновані. Вартість зруйнованої інфраструктури попередньо оцінена в 1,5-2 мільярди гривень. Партизани, які наводили жах на окупантів та коригували вогонь по московитах, вийшли з підпілля. Але представники спротиву діють на лівобережній окупованій частині Херсонщини. І їхня боротьба триває. Працювали хлопці свідомо, нікому нічого не треба було там вказувати. Мечі виходили, збиралися в підвалах там знайомого, брали велосипеди, там самокати, і от так от просто роз'їжджали, красили. ЗСУ вже йдуть, ЗСУ рядом, і тікали, щоб нас не зловили. Колаборанти сподівалися вийти сухими з води. Частину їх росіяни покинули, забули у місті. Але херсонське підпілля усіх знає в обличчя. СБУ та контррозвідка щодня затримує свіжих. Цього разу заступника мера з питань ЖКГ. Йому за зраду світить тривале ув'язнення. Зрадник брав участь в організації роботи підприємств житлово-комунальної сфери за російським законодавством. Налагоджував окупаційні системи стягнення з населення платежів за послуги ЖКГ. Також він готував приміщення для проведення фейкового референдуму. Окупанти ж продовжують нищити визволене місто вогнем. Напередодні обстріляли обласну лікарню. Вікна повилітали, але постраждалих немає. 86-річному Юрію рашисти поцілили в квартиру. Вона була на останньому поверсі багатоповерхівки. Стіни тепер немає. Збирайте речі, зараз я до вас повернуся, і ми все розберемо. Тривають хаотичні обстріли інших районів обласного центру. Бомбосховища працюють, встановлюють укриття із модульних бетонних конструкцій. У різних частинах міста розгорнули гуманітарні центри. Людям роздають харчі, теплі речі, воду та засоби гігієни. Серега, а пише просто папір. Відкриємо зараз. На деокуповану Херсонщину і далі надходить гуманітарна допомога з-за кордону та українських областей. Із Закарпаття їде чергова партія – яблука, консерви, одяг, медикаменти, кондитерські вироби, крупи, борошно. Широцький район разом з приватним бізнесом та благодійними організаціями долучився до збору та відправки гуманітарного вантажу для потреб Тягнинської громади Херсонської області, яка була нещодавно деокупована. Наразі з Херсона потягом можна евакуюватися до Хмельницького. Тимчасове житло надаватимуть у школах та дитсадках. Є місця у гуртожитках та будинках у сільській місцевості. Євген Соломін, Олексій Лабунець, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».